Жидичинський Свято-Миколаївський чоловічий монастир. Пам'ятка національного значення, що входить в трійку найдавніших діючих монастирів часів Київської Русі. І ця святиня знаходиться всього за кілька кілометрів від Луцька. Нині тут взялися за відродження усього комплексу. Ідея належить намісникові архімандриту Константину. Це моя мрія, щоб Жидичинський монастир, і ми не говоримо зараз не про тільки там про палац митрополита, а про весь комплекс по максимуму його відродити, і щоб в нас на Волині під Луцьком ми мали, знаєте, такий взірець того, як можна і треба ставитися до своїх святинь і до свого такого культурного надбання. Палац митрополитів, про який говорить намісник, унікальна і дуже значима будівля з історичної та духовної точки зору. Тривалий час палац був резиденцією вищих духовних ієрархів різних конфесій. Саме тут Полікарп Сікорський перекладав святе письмо українською мовою, а король Данило Галицький не раз приїжджав сюди молитись перед серйозними випробуваннями. Це найбільша наша радість і найбільша наша перемога, тому що фактично це вже фінішна пряма. Ця стіна зробиться, і ми можемо сказати, що палац митрополита в нашому регіоні Волинського, він повністю врятований. Приміщення палацу було практично зруйноване, починаючи з середини, фасаду та покрівлі. Якщо би оцінити в такому процентному співвідношенні, наскільки цей будинок був придатний до життя, ну, я не помилюся, що можна було сказати, що на 75% він був непридатний. Зараз всередині вже все відновили. Лишилась лише одна зовнішня стіна. Роботи не зупиняються, але йдуть не так швидко, як би цього хотілося. Щоб якісно реставрувати, до прикладу, ці колони, необхідно ретельно відтворити кожен архітектурний виступ. Те ж саме можна сказати про відновлення дзвіниці, яка розміщена на території монастиря. Реконструкція пошкоджених стін, які зруйнувала вода, також тривала довго. Весь низ по периметру. Оце все було перемуровано, тому що воно було знищене 100%. Стіни розчистять та полакують, аби вони не втрачали свій автентичний вигляд. До слова, раніше дзвіниця слугувала складом різних матеріалів. Тут можна буде проводити так само від майстер-класів до уроків недільної школи. На другому поверсі у нас буде музей місцевий про Жидичин, про монастир, про всю ту тисячолітню історію. Ну, а на третьому поверсі, так як там є, буде, власне, діюча дзвіниця, де кожен відвідувач приїде сюди і зможе вдарити об свого дзвона. Допомагають зробити святиню відкритою для паломників та висвітлюють діяльність монастиря працівники Жидичин-центру. Він запрацював більше року тому. Ми хочемо, щоб ця пам'ятка розвивалася, щоб сюди приїздили люди, щоб від діяльності в подальшому і закладів харчування, і транспортної сфери, і якихось екскурсій наповнювалися бюджети і місцеві. І взагалі хочемо поєднати от Жидичинський монастир із усіма іншими такими туристичними локаціями, які тут на відстані 5 кілометрів від міста Луцька. Тобто це має бути таке величезне кільце, куди мають приїздити люди, і така духовна перлина Волині має розвиватися. Нещодавно працівникам вдалося знайти унікальні архівні світлини келій, які були розміщені на території монастиря. Зараз лишився лише фундамент, який з роками тільки занепадав. Власне, оці фундаменти братських келій, про які ми говорили, бо теж на цьому спекулюють дуже, що от десь там хтось щось кудись вліз, порушив закон. Ми хочемо пояснити, що ніхто нікуди не ліз, тому що ще в 92-му році це приміщення стояло. Але через бездіяльність тодішньої місцевої влади люди просто розібрали це приміщення собі на цегл і всі про нього забулися. Тож згодом тут облаштували звичайну автостоянку. Нині місце обгородили та хочуть теж реконструювати. Підтримали цю ідею і в Міністерстві культури. Там зазначили, що монастирські келії потребують історичних досліджень. Цієї думки притримується і обласна комісія, яка перевіряла хід відновлювальних робіт. Усі представники зазначили, що відродження архітектурного ансамблю Жидичинського монастиря – це необхідність. Також зі свого боку у монастирі засвідчили, що всі ремонтні роботи будуть вестися за гроші меценатів, а не бюджетні надходження. Марія Вавренюк, Олександр Садовник, 12 канал.